Посадовець твердо пообіцяв родичу призовника за $1500 США вирішити питання щодо визнання його племінника непридатним до військової служби за станом здоров'я. Окрім того, заступник військового комісара, зловживаючи наданою йому владою, застосував насильство до свого водія. Не витерпівши погроз, сержант вирішив покінчити життя самогубством. Суддя ухвалив призначити кримінальне провадження. На засідання викличуть прокурора потерпілого, обвинуваченого та захисника.